18:45 в Україні. Якими подіями живе місто та область цієї години, дізнаєтесь у випуску «Новин на часі». В прямому ефірі «Аверсу» працює Ольга Приступа. Мої вітання. 12 грудня на Волині оголосили днем жалоби. Цього дня поховають двох героїв, які захищали Україну на Сході у складі 14-ї окремої механізованої бригади. Вихідці із сіл Щурин та Квітневе Рожичинського району загинули два дні тому, підірвавшись на невідомому вибуховому пристрої. Військовослужбовців Сергія Сироту та Андрія Войтовича поховають у рідних селах. Дві жінки та чоловік постануть перед судом за торгівлю наркотиками. Відомо, що ділки завозили макову соломку та інші заборонені речовини зі Львівщини на Волинь. На території нашої області вони й розповсюджували так званий товар. З лютого по серпень 2019 року правоохоронці зафіксували понад 10 таких епізодів. За скоєне їм загрожує покарання позбавлення волі до 15 років за ґратами. У Луцьку справжній транспортний колапс. Через запровадження електронної системи оплати в громадському транспорті ряд маршруток без валідаторів не вийшли на рейс. Деякі райони Луцька опинилися відрізаними від решти міста, а транспорт зранку їздив переповнений. Це зупинка громадського транспорту у селі Липини, а це електронний квиток. Але розрахуватися ним немає в чому, адже маршрутні таксі тут не їздять. Зупинка нині майже порожня, адже люди заздалегідь знали, що маршрутні таксі 9А і 32 їздити не будуть. Люди ж, які зранку безрезультатно чекали на транспорт, пішли хто пішки, а хто на таксі чи особистими автомобілями. Окремі фірми навіть наймають транспорт для своїх працівників. Пішком піду додому. Вам довго йти? Хвилин 40 до тролейбуса. Ну, взагалі немає маршруток, познімали повністю всі. Це добре, що в нас зараз перевізник найняли. Якщо вони не будуть їхати, бо ж їм заборонили їздити вони без валідаторів, як будете добиратися? Не знаю, зовсім не буду. Розраховуватись буду з роботи, де все. Що робити? Не може так бути, тому що людям потрібно добиратися, не в кожній хаті є машина, і до районної лікарні, і на роботу кожний день людям потрібно добиратися. Це фото з Луцького депо. Транспорт простоює на місцях. Загалом 13 номерів маршруток без валідаторів на рейси не вийшли. Такою картина була у 8 ранку у районі ЛПЗ. Коментарі зайві. Водії маршрутних таксі з валідаторами кажуть, транспорт переповнений. По двері виламали задні. Хто виламав? Люди. Чому? Ну як, наплив великий. Багато на маршруток не виїхало. І результат з ремонту виїхало. Час пік такий напряг був. Ну як напряг? Дуже багато людей було. Це створює якісь незручності? Чи? Ну для людей, звичайно. Бо що і всіх не забирали, бо нема куди забирати. Схоже, ввечері на Лучан знову очікує повторення ранкової картини. Переповнений транспорт і багатолюдні зупинки. Нагадаємо, на міськвиконкомі дозволили платити за проїзд готівкою до 18 грудня включно, але лише в маршрутках з валідаторами, поки налаштують роботу мобільного додатку «Сітікарт Луцьк». До слова, у Вайбері вже створюють групи, де люди шукають, хто б їх підвіз на роботу. Такі групи переповнені. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. З 8 грудня цього року офіційно почала роботу нова державна митна служба. Кількість митниць в Україні офіційно скоротилася з 26 до 16. Щодо нової Волинської митниці, то під її контролем залишилася менша частина області. Решта пішла під контроль Поліської митниці, себто колишньої Рівненської. Голова відомства Максим Нефьодов вже встиг похизуватися. Мовляв, до лав нової державної митної служби не допустили більш як 500 сумнівних кадрів, які працювали в митних органах до реформи. Але, очевидно, всіх таки замінити не змогли. І знову реформи. Державна митна служба відокремилася від Державної фіскальної служби і розпочала свою роботу. Кількість митниць в Україні скоротилася з 26 до 16. На карті бачимо, що відтепер Волинська область –
поділена, і вона знаходиться під зоною контролю двох митниць. Фіолетовим кольором позначена новоутворена Поліська митниця Державної митної служби. Ще донедавна це була Рівненська митниця. Тепер вона суттєво збільшилася і змінила назву. Під зоною контролю Поліської митниці, окрім Рівненської області, відтепер буде місто Луцьк, Луцький, Ківерцівський, Горохівський, Рожищенський, Любешівський, Маневицький, Камінь-Каширський райони Волинської області та окремі райони та міста Хмельницької області. А от у зоні діяльності Волинської митниці відтепер буде невелика західна частина області. І очевидно, що саме нова Волинська митниця буде найменшою серед усіх 16 новоутворених. 15 листопада, коли Державна митна служба зареєструвала юридичні особи усіх 16 митниць, одразу ж для кожної з них призначили керівників, точніше виконувачів обов'язки керівника. Новою волинською митницею, як виявляється, керує невідома на Волині Наталія Туман. Жінка з таким прізвищем і ім'ям донедавна працювала у головному управлінні ДФС Житомирської області. А от Поліську митницю, яка під зоною контролю тепер має значну частину Волинської області, очолив екс-керівник Запорізької митниці Олексій Можев. Очевидно, практика керівників-гастролерів таки зберігається. Та оскільки це виконувачі обов'язків, то цілком ймовірно, що начальство таки мінятиметься. До прикладу, ще донедавна голова Державної митної служби Максим Нефьодов мав у планах призначити керівником нової Волинської митниці Олександра Шавлака. Попри те, що за цим посадовцем тягнеться низка скандалів, пов'язаних з контрабандою, голова Держмитслужби відверто говорив про те, що хоче бачити його керівником нової Волинської митниці. Та після фінансового комітету, де депутати повністю розгромили таку ідею, ця кандидатура відпала. Поки Шавлак працює на Чернігівській митниці. Як би то не було, керівний склад Волинської митниці потихеньку починають укомплектовувати. З власних джерел нам стало відомо, що Андрій Андрейків, який нині є радником Максима Нефьодова, лобіює на посаду заступника начальника нової Волинської митниці, такого собі Сергія Ткачука. Свого часу ще на старій Волинській митниці Сергій Ткачук був керівником управління по боротьбі з митними правопорушеннями. Як повідомляють наші джерела, коли Андрейків керував Волинською митницею, то Сергій Ткачук з ним непогано ладив. А от такого собі Василя Латиша планують призначити заступником начальника Поліської митниці. Нині він є керівником митного поста Дубно. Колись він працював і на Волинській митниці. Посадовець не бідний, має будинок на 200 квадратів, квартиру у Луцьку, три земельні ділянки, позашляховик Тойоту та заощадження у біткоїнах. Окрім того, відомо, що син митника навчався у Канаді. І все це на одну зарплату митника. До слова, подейкують, що це фото було зроблено під час святкування дня народження радника голови ДМС Андрія Андрейківа. Попри те, що митниця нова, на керівні посади лобіюють старих, добре відомих посадовців. Невже на 16 митниць в Україні не можна відшукати нових професіоналів, які не були пов'язані із старою системою. Щоправда, реформування ще триває, тож помилки ще є шанс виправити. Марія Петручик для новин на часі. В одному з будинків Луцька постійно підтоплює котельню. Люди оббивали пороги різних інстанцій, аби вирішити проблему, однак все марно. Тож лучани звернулися за допомогою на одну з комісій обласної ради. Окрім цього, питання на засіданні розглянули ще низку проблем – від побутових до транспортних. Підвальну котельню у багатоквартирному будинку у Луцьку не експлуатують, а мешканці будинку стверджують, що не в змозі за власні кошти профінансувати перехід на індивідуальне опалення. Сьогодні згідно закону котельню підвальних приміщень, і вона, скажімо таки, в аварійному стані, підтоплює постійно її. Винести за межі будинку, як би сьогодні по нормах, немає можливості, тому що не дозволяє там забудова якась є кругом. А саме йдеться про будинок, побудований у 1950-х роках. Котельня, яка розташована у підвалі. Люди кажуть, її постійно підтоплює. Наразі Луцьктепло не має права обслуговувати котельні в підвальних приміщеннях. Водночас перемістити її за межі будинку наразі неможливо. Тому мешканцям будинку пропонують самотужки профінансувати встановлення. Ми платимо вже гроші, ні, подаємо. ЖЕК передає з другого ЖЕК. І в кінці виходить, що ти забудеш, і нічого, по 100, 200.
Члени комісії рекомендували міській раді Луцька максимально профінансувати цей об'єкт. Ще одним питанням на порядку денному – звернення Волиньради до Кабінету міністрів щодо передачі земельних ділянок співвласникам ОСББ. Про звернення депутатів Волинської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо розроблення та затвердження порядку безоплатної передачі земельних ділянок у власних або постійне користування співвласника багатоквартирних будинків. Наразі в Україні створюють ОСББ та ЖБК, що є пріоритетним напрямком. На жаль, не вся їхня діяльність врегульована. В першу чергу це стосується порядку передачі земельних ділянок у власність або постійне користування об'єднанню співвласників. І це є проблемою. Тому депутати проголосували, аби це питання розглянули вже на найближчій сесії Волинської обласної ради. Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин «На часі». Спробувати себе у ролі депутата та побачити, як працює парламент зсередини. У місті на Волині для школярів провели відкритий урок, під час якого старшокласники ознайомились з Верховною Радою України, зокрема, із специфікою роботи народних депутатів. Цікаво, чи знають волинські школярі, хто створює закони, призначає пенсії, зарплатні, що таке Кабінет міністрів, депутати та загалом, хто і що робить у Верховній Раді України. Старшокласники Рожищенської школи номер 2, що на Волині, поділились своїми думками. На думку 11-класниці Каріни Лаба, Верховна Рада – це парламент, який править державою, і чималу роль у ньому відіграє народний депутат. Рішення президент не може просто приймати, береться ще їхня думка і приймаються якісь там закони, рішення. Кожен депутат до якогось регіону належить. І справи стосовно того регіону, питання стосовно, наприклад, шкіл, потім, ну, якісь соціальні питання будь-які піднімаються, люди виносять його, приходять з тим питанням, розкажуть, наприклад, про свою якусь проблему чи що, і все. Він старається вирішити якось ці проблеми. Дізнатись, як працює парламент із середини, та навіть спробувати себе у ролі депутатів, дівчина та її однокласники змогли під час відкритого уроку, який відбувся у їхній школі. Директор школи Ольга Пироганич каже, діти відчули себе у ролі парламентарів, спробували бути законотворцями та зрозуміли, як це приймати на себе відповідальність за український народ. Діти – це, як можна сказати, наше майбутнє. Це урок буде із учнями 9, 10, 11 класів. Фактично, це вже майже дорослі діти. Вони повинні долучатися до суспільних справ, до державних справ, до політичних справ. Тому що серед них це і майбутні політики, майбутні державні діячі, майбутні спеціалісти. І держава, і наша Україна буде в їхніх руках. Дізнались старшокласники і хто такі народні депутати України, та із одним із них познайомились. Інтереси жителів міста Рожище у парламенті нині представляє В'ячеслав Рубльов. Нардеп завітав на відкритий урок, де поділився із школярами деталями своєї професії. В місті Рожищах вперше, напевно, відбувся за ці всі роки. Це урок відкритий, який проводить освітній центр Верховної Ради. Це для того, щоб діти краще розуміли, чим займається Верховна Рада, чим займаються депутати, який процес законотворчості. І, відповідно, під час уроку вони будуть проводити і голосування, і, відповідно, обговорення законів, і внесення поправок. В'ячеслав Рубльов каже, такі уроки допоможуть дітям краще зрозуміти функції парламентарів. А також нардеп сподівається, що вже наступного року школярі зможуть побачити, як працює Верховна Рада України на власні очі. Катерина Возняк для новин «На часі». Зробимо Волинь кращою. Конкурс креативних бізнес-ідей серед школярів області провели на базі одного з університетів міста. Які ідеї мають волинські школярі щодо розвитку рідного краю, знають наші журналісти. Бізнес-ідеї та креативний підхід до фінансового розвитку свого міста чи села. Волинські школярі з різних куточків області мали можливість продемонструвати свої власні бізнес-проекти на конкурсі «Зробимо Волинь кращою». Юні бізнесмени представили свій проект, серед яких і хендмейд-вироби, створення літнього табору і оснащення громадського транспорту зарядками для гаджетів та цікаві ідеї щодо розвитку туризму. Серед бажаючих розвивати нові туристичні маршрути на Волині і учні Рудненської школи, що в Маневицькому районі. На думку дітей, їхній проект допоможе розвивати зелений туризм, зокрема, в їхньому селі Рудники. Кожен шукає відпочинок, кожному потрібно десь розважитися. І саме ми маємо водойму, вона в даний момент є занедбаною, це ставок доволі великих розмірів. Він має цілющі властивості, там є іони срібла.
Одна з ініціаторів та організаторів конкурсу, декан факультету економіки та управління Любов Ліпич, каже, проведення таких заходів сприяє розвитку соціальної активності учнівської молоді. Завдяки участі в подібних конкурсах діти мають можливість підвищити свою економічну грамотність та сформувати ті навики комунікації, які допоможуть їм у дорослому житті. Сьогодні ноу-хау, можна сказати, в плані Волинської області, в плані учнівської молоді – це вперше. Ви розумієте, сьогодні університетської освіти, скажімо так, диплом – це вже не на все життя, як було в той час, коли я була. Сьогодні потрібно постійно вчитися. Ознайомитись з креативними бізнес-ідеями талановитих школярів вирішив і заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук, який завітав на конкурс. На його думку, важливо стимулювати молодь до творення креативних ідей, на основі яких можна розробляти та втілювати бізнес-проекти із соціальною складовою. Саме від цих юних осіб в майбутньому буде залежати наша доля, розвиток економіки, майбутнє нашої держави. Переможців конкурсу чекала фінансова винагорода. Проте головним є те, що ідеї школярів сподобалися усім. Тому цілком можливо, що в майбутньому окремі бізнес-ідеї юних волинян будуть реалізовані. Мирослава Сябер, Вадим Демчук для новин на часі. У Луцьку стартував фінальний етап чемпіонату України з шахів. 20 гросмейстерів визначать найкращих шахіста та шахістку України. А самі змагання відбуватимуться протягом 10 днів. Подробиці у сюжеті Дмитра Кузнєцова. Уперше за часи незалежності Луцьк прийняв фінальний етап чемпіонату України з шахів. На Волині зібралися майже усі найсильніші гросмейстери нашої держави. Протягом 10 днів та 9 турів вони визначатимуть найкращого у змаганнях серед чоловіків та жінок. Організатори кажуть, змагань такого масштабу Луцьк ще не бачив. Масштабний шаховий такий турнір, який на моїй пам'яті, то я сам тут не був тоді, але просто знаю з інших джерел, що це був півфінал чемпіонату України 1986 року. Оце тоді було дуже сильний був півфінал. Я вважаю, що це дуже добре, якщо так проводиться в такому краї, де давно не було таких змагань, це сприяє підняттю інтересу до шахів, розвитку їх і все інше. Тим більше, я можу вам сказати, що я служу багато дитячих змагань на Україні різних категорій. І останні роки діти з Волині заявляють про себе зовсім непогано. Фактично усі гросмейстери є постійними учасниками, призерами та переможцями престижних міжнародних турнірів. Утім, звання чемпіона України – хороший підсумок року. До прикладу, найсильніший на даний момент гросмейстер України Василь Іванчук національну першість ще не вигравав. Тож на луцькі змагання учасники покладають особливі надії. Для міжнародного гросмейстера Віталія Бернацького з Чернівців Луцьк вже не раз був плацдармом для тріумфу. Я бував багато разів у Луцьку, був дуже хороший турнір пам'яті Небесної Сотні. Я навіть два рази виграв цей турнір. Дуже подобається. Турнірів не так багато хороших, це, мабуть, найсильніший турнір за весь рік. Тому це велике задоволення, що проводяться такі турніри. Євгенія Дулуханова з Харкова здобувала звання чемпіонки України 10 років тому. Нинішній фінал національної першості вона розпочала з нічиєї, однак в подальшому на змаганнях планує продемонструвати свої найкращі вміння. Від Луцька я ще не дуже багато бачила, але мені вже почало подобатись, скажімо так. Дуже сподобалась вчора церемонія відкриття урочистого. Щодо партії, сьогодні така в нас вийшла досить легка теоретична нічия. Фінал України – це фінал першості України, та то є одним з найголовніших змагань в році в кожного спортсмена. І рівень – це те змагання, де ти маєш робити все, що ти можеш зробити. Змагання пройдуть за коловою системою, а останній тур фіналу чемпіонату України відбудеться 19 грудня. Дмитро Кузнєцов, Неля Прокопчук для новин на часі. Юні луцькі волейболістки переможно почали сезон дитячої ліги України. На рідному майданчику обласної спортшколи вони взяли гору над суперницями в усіх 4 поєдинках. Сезон дитячої ліги України луцькі волейболістки починали в домашніх стінах обласної спортшколи. Протягом 4 днів підопічні Олени Алексєєвої змагалися проти суперниць з Вінниччини, Івано-Франківська, Житомира та Костополя. Та у підсумку впевнено тріумфували в кожній з ігор. Навантаження в дівчат велике, і результат від того має бути кращим.
Тому ми не так переживали за результати в цьому турі, ми знали, що ми сильніше. Ось, ну, враховуючи те, що в нас деякі дівчата на інших позиціях за збірну виступають, а тут їм треба було перестроїтися буквально за тиждень, от, то це єдине, що, може, трошки хвилювали, плюс ще там трошки були проблеми з здоров'ям основної зв'язки. А так, в принципі, задачу виконали, вони досить нормально зіграли. Тобто я, в принципі, задоволена. У трьох перших іграх юні лучанки не віддали опоненткам жодної партії, а у останній грі змагалися зі збірною Вінницької області, яка також до цього лише перемагала. І в першій партії команда Волинської ОДЮ США поступилася гостям. Ми думали, що ми можемо з легкістю їх виграти, але суперник набрав свою фізичну форму, тому розслабились, щось пішло не так. Будемо грати, будемо розвиватися, далі набирати свою фізичну форму і тактичні помилки виправляти, щоб ще краще грати на вищій лізі, так само у збірній постійно, ну і тут добирати. Більше суперницям лучанки не віддали нічого. Вони впевнено тріумфували в другій партії, а потім виграли вирішальний сет 15-11. Сьогодні була саме найважча гра за 4 дні. Ну, це виходить Калинка, якби одна з найсильніших команд на дитячій лізі. Ну, як видно було по нашій грі, що ми з ними зіграли 2-1, так що з ними можна грати. Ми виграли всі 4 команди. У нас настрой, ну, звичайно, на перемогу. Звичайно, на перше місце, і ми будемо з кожним туром будемо старатися всіх вигравати. Окрім дитячої ліги, ці дівчата уже змагаються серед дорослих спортсменок у вищій лізі чемпіонату України, а нещодавно приїхали з Грузії, де брали участь у першому етапі відбору на юнацький чемпіонат Європи. Там наші дівчата посіли четверту сходинку, однак їх наставниця Олена Алексєєва впевнена, її підопічні мають всі шанси вибороти заповітну путівку на континентальні змагання уже на другому етапі кваліфікації. Ще в квітні місяці буде, ми ще не знаємо підгруп, тому що ще граються всі решта зони. Коли вже будуть знати, будемо знати шестеро фіналістів, тоді вже будуть сформовані підгрупи на другий етап. І тоді вже будемо знати, проти кого будемо грати і вже ставити задачі. Дмитро Кузнєцов, Мирослав Хутимчук для новин на часі. На цьому ставимо крапку. Журналісти «Аверсу» продовжують стежити за подіями Луцька та області, аби ви знали більше. Традиційно до співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції зараз ви бачите на екрані. У студії працювала Ольга Приступа. Гарних вам новин і до зустрічі в ефірах.